Прес, віджимання та вправи на біцепс. У Широхівській громаді відкрили спортивну локацію для занять воркаутом. Майданчик вирішила встановити активна молодь громади, яка є учасниками молодіжної програми від ЮНІСЕФ «Апшифт». Тимур Брана – один із учасників команди «Українські спортики». Хлопець каже, таку ініціативу вирішили зробити, аби залучити дітей з села Світанок до активного спортивного життя. У нас як мета, як ідея, саме як, так би мовити, основа, назва нашої команди «Українські спортики», тому що у нас в команді фактично всі за спорт. У нас дівчина Єва Шаповалова, вона займається тхеквондо і також футболіст є і тренер, і також я воркаут, але я аматор, я не професіонал. На майданчику можуть займатися як професійні спортсмени, так і аматори. Для цього тут встановлені спеціальні інформаційні дошки, де пояснюють, які вправи можна виконувати, навіть якщо ніколи не займались воркаутом. Допомогли молоді реалізувати ідею волонтери ЮНІСЕФу. Ми зі свого боку фінансуємо повністю проєкт через партнерів, і кожна молода людина має можливість отримати міні-грант від 2 до 3 тисяч доларів, в рамках якого може власне реалізувати свій проєкт. Сьогодні ми на одному з тих проєктів, які реалізувала молодь, і таких проєктів зараз загалом у Запоріжжі, в Запорізькій області у нас 38. Долучився до реалізації проєкту і благодійний фонд «Карітас Запоріжжя». На відкритій локації вони проводили майстер-класи та пригощали дітей солодощами. А найближчим часом облаштують спеціальне покриття на спортивному майданчику для того, аби займатися спортом було більш комфортно. Я вважаю, що це унікально, що у молоді є бажання розвиватись через спорт, залучати громаду до активного спортивного життя. Я почала про це розповідати, і Карітас України, і Карітас Запоріжжя сказали: «Вау, а давай ми допоможемо». Я розповіла про запити, які потрібно, і Карітас Запоріжжя сьогодні пригощає дітей, проводить майстер-класи, і саме головне, вони зроблять покриття для цього спортивного майданчику, і тренування будуть більш комфортні. В нашій громаді дуже потужна молодіжна рада. І вони вже самі все організовують. Нам треба тільки, ми спочатку трошки підштовхували, а навіть зараз вони нас вже підштовхують. Тому я думаю, що все тут буде добре, молодь буде комунікувати з іншою молоді. І, звісно, ми як громада допоможемо організувати якісь спортивні заходи і інші заходи задля нашої молоді. «Апшифт» – ключова програма ЮНІСЕФ для молоді, де учасники отримують досвід з менеджменту, роботи в команді та комунікації з місцевою владою. Вже найближчими днями на спортивному майданчику почнуть тренування, а згодом тут планують проводити і змагання серед молоді громади. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.